Біля архікатедрального собору на вулиці Сагайдачного у Тернополі зібралися майже два десятки представників молодіжних громадських організацій. Розповідають, прийшли сюди, щоб отримати відповіді на запитання щодо реставрації будівлі колишнього Домініканського монастиря. Зокрема, хто був ініціатором реставрації, чи передували цій реставрації історико-архітектурні дослідження та чому не було громадських слухань. До людей вийшли декан Тернопільського деканату Тернопільсько-Зборівської архієпархії України, Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак та помічник економа Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ отець Петро Порохонько. Вони розповіли, хто був ініціатором реставрації Домініканського монастиря та як у проєкті реставрації з'явився мансардний поверх. Архітектор запропонував, Мінкульт це потвердив. Мінкульт дав пораду змінити дахи і довести їх до певних рівнів. І Вербовецький знову ж таки продовжив розробляти цей проект. Перший варіант, який запропонував архітектор для того, щоб зробити реставрацію, відновлення, ремонтні роботи, це був такий варіант. Отакий варіант був. І коли подали паспорти фасадів, чи як повинні сказати, фасади подали на затвердження, тобто показати, ознайомити, звернули увагу, щоб їх потрібно трошки змінити відносно будинок, який ми маємо, де зараз колишній народний рух, і ті висоти їх піднести, змінити щось до такого рівня. Тобто змінити фасади, їх піднести до гори, щоб вже було комплексно. На запитання, чи проводили обстеження будівлі монастиря і на основі чого зробили висновок про її аварійний стан, Петро Порохонько відповів. Я, наприклад, не спеціаліст архітектури, я не спеціаліст в будівництві. Якщо ви бажаєте почути фахову думку спеціаліста, який за це як ГАП, як генеральний підрядник несе відповідальність, який рекомендував певні речі для того, що мало бути зроблено, чи планується бути зроблено, так? Тому, відповідно, він може пояснити, які робилися дослідження фундаментів, які робилися дослідження сканування стін. Петро Порохонько також розповів, на підставі яких документів проводять реставрацію будівлі колишнього Домініканського монастиря. Від Мінкульту є дозвіл, один дозвіл на розроблення проєкту і затвердження проєкту від Мінкульту. І від Державної архітектурно-будівельної інспекції також є дозвіл на виконання будівельних робіт. На зустріч зі священнослужителями прийшов архітектор за фахом Кирило Чуйко. На будівлі такого роду мусять згідно законодавства проводитися архітектурні конкурси. Це будівлі, які мають значний вплив на міське середовище або знаходяться в охоронних зонах пам'яток. Ну тут відповідно це і пам'ятка. Також вимагають такі будівлі проведення громадських слухань, публічності. Такі речі все-таки варто обговорювати з громадськістю, тому що такою проблемою я тут бачу відсутність публічності, що фактично люди дізналися про роботи на об'єкті, коли вже стояв паркан і висів банер цей. Прийшла на зустріч і тернополянка Леся Чернець. Оскільки бачимо в цьому новому проєкті, що має відбутися зміна оцієї об'ємно-просторової композиції, це, наскільки я там почитала, це може в майбутньому зняти з цієї пам'ятки статус національної. І, відповідно, ми втратимо одну з п'яти пам'яток таких значних у нашому місті. Просили надати нам деякі документи, відповісти на деякі конкретні запитання. На жаль, на більшість відповідей ми не отримали, на більшість запитань ми не отримали відповіді, оскільки кажуть, то ми за це не відповідаємо, запитає інший орган, ми цього не знаємо, ми не компетентні. І відповідно, сьогодні намагалися на зустрічі зрозуміти, з ким ж громада має спілкуватися, чому були пропущені громадські якісь слухання. Нагадаю, ми надіслали інформаційний запит до Міністерства культури та інформаційної політики України, аби з'ясувати, чи ця реставрація законна і чи давали вони на неї дозвіл. На відповідь чекаємо. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.